За вуличну рекламу солей та спайсів – 10 років тюрми. Нещодавно у Верховній Раді було зареєстровано законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України відносно кримінальної відповідальності за рекламу наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів. Згідно тексту документу, особи, які вперше попалися за розпис стін адресами сайтів, де продають наркотики, отримуватимуть від 5 до 7 місяців ув'язнення. Рецидивістів каратимуть в рази жорсткіше – строком до 10 років позбавлення волі. Свою думку з цього приводу висловили херсонці. Я рахую, що справедливий, тому що життя людини вартує набагато більшого. Така реклама, вона нічого хорошого не дає, тільки робить вред нашому здоров'ю. Чим буде суровіше покарання, тим більше людей, перш ніж робити, будуть думати, чи варто це робити, чи ні. Звісно, треба, щоб голосували, треба, щоб щось розбирались, треба, щоб поліція щось робила, не тільки патрулювала. 10 років навіть, ну, то мало, мабуть. Ось, тому що, ну, на жаль, мені здається, що більш за все проблема, ну, розповсюдження якраз в тих людях, які малюють це на стінах. Людина, яка рекламує наркотики, мені не друг. Ну, я сподіваюся, я впевнений, що посеред мого оточення таких людей немає і не буде. І за таке давати 10 років – це занадто. Вони будуть сидіти собі за державний кошт. Виправні роботи, щоб вони ходили, вимивали, вичищали от ці всі писульки і таким способом отрабатували долг своїй. Що наділили? Пусть на 20 садять, тому що продавати наркотики покупають несовершеннолітні, і різні люди покупають різного возрастної категорії. Пусть їх садять взагалі більше 10 років. Це неправильно, вони розлагають молодіж. Громадськість обурена. Останнім часом фасади будинків та паркани рясніють рекламою різних солей, спайсів, здебільшого китайського виробництва. Шукачі так званих закладок теж лякають дорослих та дітей. Юристи наголошують, законопроект потрібний, але його необхідно доопрацювати і зменшити кількість років ув'язнення. Наразі ми бачимо, що наше місто, воно споплюжене цими написами. Це відкрита реклама незаконної діяльності, обігу наркотичних засобів. Гляньте туди, бачите, щоб камера засняла. Це постійно робиться. Треба змінювати норми Кримінального кодексу України. І, в принципі, це можливо застосувати, але 10 років це буде вже занадто. Тому що люди, які ці здійснюють малюнки, написи, це, ну, обичні школярі. Це на Фейсбуці кожен день можна проглядувати. Це не ті люди, які цю схему придумали. Тому я гадаю, що років 5 то можна було б застосувати. Адвокат Антон Гостів навпаки вважає, що це покарання ляже на плечі виконавців, а не організаторів. Таким чином кількість розкритих злочинів буде зростати, а справжні злочинці залишатимуться на свободі. Є така наука кримінологія, і за цією наукою є дослідження стосовно будь-яких злочинів, а також покарань за здійснення цих злочинів. Так от, збільшення покарання за будь-який злочин ще ніколи не вирішувало проблему в цілому. Тому там збільшення покарання до 10 років або до 20, або до 30. Я не думаю, що вирішить дану проблему. Є питання стосовно того, яку саме особу необхідно буде притягати до кримінальної відповідальності. Ті особи, які здійснюють незаконну діяльність стосовно обігу наркотичних засобів, я не думаю, що вони особисто ходять і залишають будь-які надписи там на стінах. Це є найманцями, зазвичай неповнолітні особи, які там за певну суму коштів можуть здійснювати відповідні написи. Такої ж думки дотримується і керівник Херсонської філії Міжнародної антинаркотичної асоціації Дмитро Костяков. Активіст ділиться, зазвичай вуличну рекламу наркотиків здійснюють самі наркозалежні люди заради наступної дози. Таким людям потрібні не суворі покарання і не суспільний осуд, а лікування. Число наркозалежних – це точно не допоможе скоротити. На всі 100% я можу сказати. Цей закон не скоротить число наркозалежних. З іншої сторони, этот закон, ну, он может сократить число надписей, они могут даже совсем пропасть, но будут другие методы, разные. То есть останется та же самая бесконтактная продажа, те же самые сайты, но они будут рекламироваться не на стенах, будут рекламироваться в интернете. Как специалист, я думаю, это похоже на какую-то агонию законодательную, потому что этим занимаются молодые люди, чаще младше 18 лет. Это больные люди. Дмитро додає, карати легше, аніж зрозуміти та допомогти. Держава повинна створювати програми профілактики наркозалежності та спрямовувати кошти на відкриття соціальних центрів з надання допомоги залежним людям та їх родинам. Як це відбувається у країнах Європи та в США? Люди, які заробляють на цьому конкретно гроші, вот, вони можуть бути і не наркозалежними. Це серйозні люди, яких треба ловити обов'язково, яких вичисляє кіберполіція, розматує, розкручує ці цепочки до самого верху. Наша асоціація виступає вже багато років за проєкти, коли людина нарушує
нарушает закон как-то не сильно, там, ну, не критически нарушает закон, и это связано с наркотиками, с его болезнью, то его принудительно отправляют на реабілітацію, либо же дают ему выбор, либо тюрьма, либо реабілітація. Керівник антинаркотичної асоціації додає, що саме у Китаї, Таїланді та Колумбії знаходяться відомі на весь світ наркокартелі. У той же час саме в цих країнах покарання за злочини, пов'язані з наркотиками, сягають десятиліть. Отже, каральні методи себе поки що не виправдали. Станом на сьогодні в Україні законопроект 103-36 проходить перевірку у відповідних комітетах. Юлія Данилевська, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».